Сьогодні голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай представив керівника Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації. Ним став діючий співробітник Служби безпеки України Олександр Стрюк. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський 28 липня видав указ щодо створення Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації. Вчора, 4 серпня, вона була зареєстрована як орган державної влади. Призначити на період відрядження Стрюка Олександра Сергійовича на посаду керівника військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк Луганської області. З чим я вас і вітаю. Дякую. Перші кроки – це люди, це колектив, це оформлення всіх необхідних адміністративних рішень для того, щоб зберегти його. Запобігти фінансовому колапсу в міській раді, оскільки повноваження міської ради припинені, введено військово-цивільну адміністрацію. Найближчим часом, спільно з тим колективом, який є, ми будемо вирішувати ці питання.